25 команд з усяго регіона сьогодні у Гомелі стартувала обласна спартакіада по програмі літнього шматбор'я «Оборонці Айчини». За перемогу змагаються навченці школи середніх спеціальних установ едукації у двох узростових категоріях. У програмі спаборництва «Біг», «Підтягування на перекладині», «Плавання», «Кидання гранати», «Стрельба з пневматичної винтовки». Команди представляють райони в області, а так само города Гомеля. У составі кожної дружини тільки саме підрихтованої. Соревнования проходят для того, чтобы ребята почувствовали себя военнообязанными, да, чтобы они поучаствовали в тех нормативах, которые им помогут подготовиться к службе в армии. Лепшие спортсмены областных спаборництв отправятся на республиканскую спартакиаду, якая 15 мая распочнется у Гродня.